знімальна група телеканалу «Д1» завітала до Кам'янського, аби подивитися, як там пересуваються перехожі та по яким дорогам їздить громадський і приватний транспорт. Заїжджаючи до Кам'янського, ми помітили комунальну техніку, яка працювала на тротуарах міста. Сучасні трактори розчищали від снігу доріжки та посипали їх протижеледною сумішю для безпечнішого пересування мешканців. За словами комунальників, бригади стали до роботи з першого дня негоди. З моменту погіршення погодних умов, спочатку ожеледи, потім масовий сніг, значне зниження температурного повітря на дорогах міста, працювали 23 одиниці техніки. Очищуємо тротуарні дороги, центральні дороги, магістральні, проводимо розчистку, посипку дороги піщано-сольовою сумішу. Тротуар тут хорошо, да, і посипали, і тракторець пройшов, прочистив тротуар, гарний. Ну, на мою думку, оскільки я там буваю у різних районах нашого міста, я гадаю, що так справилися. Посипали. Ну, зі снігом, я думаю, що добре справилися, упоралися, так. Да, тракторець, да. Тротуари розчищені, да. Бачили, нормально їздили, ну, да, дороги чистили, да. Від початку снігопаду та хурделиці деякі жителі Кам'янського потребували допомоги, наприклад, витягти авто з замету. З цими проханнями громадяни зверталися до комунальників міста. Значної кількості на схилах міста, тому що місто розташовано таким чином, що є перепади значні. В першій половині дня витягали фури, допомагали водіям великих вантажних автівок виїжджати, щоб не бути в полоні зимовому. Велика комунальна техніка постійно працює і на мосту Кам'янського, який поєднує правий і лівий берег міста. Розчищають мостові розвороти та посипають сумішю. Ліквідовують наслідки негоди у Кам'янському 6 таких габаритних машин. 6 січня комунальники приступили до роботи. Основні дороги міста – це мост, лівий берег і всі остальні центральні. Основну непогоду було подолали, зараз залишки остались ліквідовими, розчищаємо. Під час негоди на дорогах Дніпропетровщини було задіяно сотні одиниць спецтехніки, аби працювало міжміське сполучення. А мешканці регіону та українці, які користуються обласними магістралями, могли безпечно і безперешкодно пересуватися автотранспортом. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д1.